Велика кількість спортсменів нашого міста займаються різними багатоборствами. Дехто обирає айкідо, бо саме цей вид спорту може розвивати людину гармонійно. До нашої студії ми запросили і тренера, і викладача. Це Денис Жушма, голова Дніпровської федерації айхікай айкідо, керівник фізичного виховання машинобудівного фахового коледжу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Дуже дякуємо, що Денис, ти сьогодні з нами в студії. І взагалі-то будемо говорити і про цей вид спорту, про інші, про те, що може дати зацікавленість людини, зацікавленість як дівчинки, так і хлопчика, якщо вони в маленькому віці, до розвитку, до свого фізичного розвитку, а через фізичний розвиток людина і повністю починає ставати іншою. Звичайно. Так, отож, скажи, будь ласка, от ти вже багато років займаєшся з дітьми, і ти вже розумієш, що їм потрібно дати, щоб вони обрали ту чи іншу справу для свого життя. І багато хто вже пішов навіть в вищий навчальний заклад, так? І не тільки. Чому? Ну, перше, всім добрий день. Діти – це взагалі така дуже цікава тема, і розвиток дітей, і їхнє зростання. І маючи вже досвід, понад 20 років я займаюся бойовими мистецтвами, а понад 15 я треную і викладаю. За усе цей період я не можу сказати, що діти однакові. Кожний період щось міняється, вони міняються, і ми динамічно міняємося разом з ними. І, скажімо так, на певному етапі їм потрібна більша увага, десь фізпідготовка, десь якісь психологічні аспекти. Тому не можна казати взагалі, що цьому потрібно це, цьому це, цьому це. Тут потрібен диференційований підхід. Угу. А скажи, будь ласка, от як ти бачиш, кому що потрібно, ти спілкуєшся, чи через що? Чи через проби на фізичний розвиток? Ну, перш за все, це знайомство і особистий контакт, із, якщо ми кажемо про навчання зі студентами, якщо ми кажемо про тренування із учнем, який до тебе приходить. Бо, наприклад, коли дитина потрапляє у нове середовище, дитина спочатку адаптується, вона перевіряє тебе, ти перевіряєш дитину, ви знайомитесь, ви відкриваєтесь, і тоді вже йде якийсь контакт, якийсь взаємообмін інформацією. У японців це називається кімусубі, це, скажімо так, гармонічне поєднання та обмін енергією. Тому одразу дитина не може розкритися на тренуванні. Знову ж таки, я завжди кажу батькам, які проводять дітей, вони проводять, кажуть, ми хочемо займатися там айкідо, ми хочемо у вас тренуватися. Питання, а чого дитина хоче? Давайте спробуємо, давайте дитина покаже себе. І далі вже після, декого видно після першого тренування, декому потрібно там 2-3, можливо, місяць, щоб відкритися. Тому в процесі тренування я бачу, що комусь треба увага, хтось, скажімо так, це можливо будучий спортсмен чи чемпіон. У мене була, тренувалася одна дівчинка, а вона з перших днів себе зарекомендувала як професійна спортсменка. Це як їй так вдалося? Дуже важко сказати, іноді це погляд, іноді це манера, іноді це те, як людина підходить до занять. І наразі ця дівчинка вже не займається айкідо, вона пішла у професійний спорт, у плавання. На жаль, вона зараз не в Україні, але вона у Німеччині продовжує займатися плаванням. І наскільки я знаю, контактую з батьками, вона підтверджує свій статус спортсменки, вона регулярно займає перші місця. Ну і тільки з іншу країну вже, так? Ні, вона... За Україну? Скажімо так, це поки що не професійний спорт. Але, ну, скажімо так, любительські на грані, любительські професійні, вона виступає як українка. Були обставини, за яких їй потрібно було виїхати з України, але вона продовжує виступати і показувати, що вона з України. Ось так. Ти бачиш, якщо спортсмен, як ти кажеш, так, якщо спортсмен налаштований, якщо дитина одразу з першого разу вже видно, так, що вона хоче йти до найкращих результатів, то вона буде тоді так себе і поводити. З приводу айкідо, взагалі щось вдалося зробити? От ви багато років працювали
і працювали над тим, щоб і ваша федерація, і щоб взагалі айкідо як вид мистецтва був незабутий, і щоб багато дітей приходили вчитися, дорослих також людей. Зараз ви також продовжуєте це робити в Києві. На сьогодні чи вдалося вам зробити щось нове? Чи вдалося вам розширити федерацію? Так, звичайно, у нас була невеличка реорганізація федерації, це вимушені міри, бо зараз досить складні часи, і іноді потребують ці складні часи радикальних рішень. Бо я можу сказати так, щодо айкідо, зараз набагато краще, ніж у 22-му році, але гірше, ніж було до 19-го року. Тому ми завжди плануємо з друзями якісь заходи. Ми відновлюємо програму семінарів. Знову ж таки, федерації айкідо на території України дуже багато. У різних містах, якщо казати про нашу федерацію, у нас є філіали у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі і на перспективу ще декілька регіонів, які хотіли приєднатися до нас. І у кожному регіоні ми ставимо якісь певні цілі та завдання. За цей час ми майже повністю відновили семінари. Айкідо – це не змагальний вид бойових мистецтв. І у нас проходять певні майстер-класи, семінари. До початку повномасштабного вторгнення до нас регулярно приїжджали і інструктори з-за кордону. Ми приїздили. І сьогодні якраз зранку одна із мам нашої учниці, яка займалася, вона виставила сторіс, що у 2019 році, якраз у ці дні, ми провели, я не побоюсь слова, бомбезний дитячий фестиваль, перший міжнародний дитячий фестиваль, на який ми тоді запросили інструкторів із Нідерландів. Вони були просто в шоці від масовості. На цьому заході було десь під 300 учасників, це тільки діти зі всієї України. І на наступний рік ми планували, але тут ковід, а потім іще. І наразі ми, скажімо так, робимо такі локальні заходи, бо ви розумієте, відпустити зараз дитину у інше місто не кожен батько чи матір дозволить. Тому, наприклад, я їжджу до Олександра, свого колеги, до Києва проводжу семінар, майстер-клас. Олександр до мене. Я у лютому був у Харкові для друзів, які у нас займаються в Харкові, провів невеличкий семінар-майстер-клас. Це у мене був перший візит у Харків з початку війни. І, чесно кажучи, я побачив інше місто, але я побачив дітей, у яких горять очі, які хочуть далі займатися. Да, їм дуже важко, але я бачу, як і батьки їх приводять на тренування, і вони самі тренуються. І я впевнений, що ми піднімемо Харків в плані айкідо, бо, скажімо так, у кожному місті постраждала не тільки критична інфраструктура, але дуже багато спортивних майданчиків, залів було зруйновано. І дуже важко у таких містах, як Харків, взагалі провести якісь спортивні заходи. Багато хто їздить до інших міст. Але для мене це був такий рішучий крок, що треба приїхати, провести саме семінар для дітей у Харкові. Ми знайшли зал, в якому можна проводити. Він у сховищі знаходився, і ми провели дуже класний майстер-клас для діток. Денис, пригощайтеся, будь ласка, чаєм. Хотіла, знаєш, ще поговорити про твою таку викладацьку роботу. І ось ти казав, що багато твоїх студентів стають і учнями, які хочуть навчитися чогось з айкідо. І так само, хто з тобою навчався в клубі з айкідо, вони хотіли би стати студентами. От як ти поєднуєшся? Чи це через твій авторитет, чи через що? Я, чесно кажу, чи практикую дуже цікаві речі, коли я працюю як тренер, я впроваджую деякі педагогічні методи, які впроваджую у викладанні. Коли я викладаю, скажімо так, зараз, на жаль, іде дистанційна форма навчання, але коли у нас була змішана форма чи очна, я тоді працював як викладач-тренер, тому
Використовує принцип наглядності, я показував студентам, що можна самостійно чогось навчитися. Якщо, наприклад, там був модуль волейболу, під час навчальної гри я сам ставав із студентами і показував, як треба працювати. І це дуже сильно мотивує, заохочує студентів. Бо, на мою думку, тренер, він живий, поки він сам, якщо ми беремо айкідо, поки він сам на татамі працює. Якщо тренер перестав виходити на татамі працювати, вибачте, це весільний генерал. Якщо людина не може нічого показати, як вона може дати можливість дитині це зробити? Так, деякі моменти я не можу зробити там по фізичним вадам, але навіть ту ж стійку на руках, ті ж колеса, і ще щось я можу показати і розказати, як це. І тому студенти тягнуться за мною, учні також наслідують мій приклад. І, скажімо так, деяких учнів, от, наприклад, прийшов до мене хлопчик років 6, зараз цьому хлопчику 17 років. Він же йде в вищий навчальний заклад, і він же має там, пройшов деякий шлях, він має вже чорний пояс. Інші, наприклад, мої студенти, вони навчаються, так як я викладаю у коледжі, то це передфахова вища освіта, то тут у мене здобувачі освіти, це йдуть від 15 років. І мої учні, у них на слуху, що я викладаю у коледжі, вони до мене підходять, питають, які, скажімо так, дисципліни викладаються, на кого можна навчитися. І я проводжу бесіду, розказую, ким ти можеш бути після коледжу, які знання ти можеш отримати. І це їх мотивує поступати і далі продовжити, скажімо так, і спортивну кар'єру, і набувати нові знання. І от зворотній момент, щодо заходів якраз повернусь, ми... Здається, 23-го року вже відновили щорічні наші тренувальні збори. Тобто до повномасштабної війни ми літку їздили на море, взимку їздили до Карпат. Зараз це збори у Карпатах і взимку, і влітку. І, скажімо так, ми вимушені були пропустити літні збори 22-го року, бо була дуже важка ситуація. На море не поїдеш, так? На море не поїдеш, діти роз'їхалися, регулярних тренувань нема, і була задача зібрати всіх докупи. Зараз, коли ми більш-менш зібрали докупи всіх наших учнів, ми ввійшли у якийсь режим, графік, і вони знають, що взимку у нас тренувальні збори в Карпатах, влітку також в Карпатах, але різні цілі. І чому, чого я почав? Цього року я вперше повіз на збори своїх студентів. Але тут, знову ж таки, диференційований підхід. А коли на зборах знаходяться мої студенти, це трохи інший підхід, бо фізична культура у навчальних закладах і, скажімо так, тренування із виду спорту є дуже велика різниця. Тому, скажімо так, щодо тренувальної частини, у студентів була така вільна форма, вони приходили, дивилися на тренування, хто що, якщо хотів, міг спробувати. Але усе інше, скажімо так, рекреаційна складова – це похіди, невеличкі походи в гори, екскурсійні виїзди і ще якісь моменти, вони завжди були з нами. І відпочивали, так можна сказати. Так, рекреація якраз відпочинок. Це відпочинок і відпочинок, який чергується тренування, відпочинок, тренування. І це дає можливість перезарядитися, отримати якісь нові знання і бути зарядженим на наступні півроку тренувального циклу. Ну, або студентам, так? Вчитися краще. А студентам це взагалі. Я скажу так, коли я сам був студентом, ти півроку працюєш від сесії до сесії, далі тобі треба видихнути, відпочити. Під час мого студентства це якраз були якісь тренувальні збори. Це були якісь виїзди, і вони мене перезаряджали, і це підвищило мою продуктивність. Денис, а чи вдається тобі самому підвищувати свої результати? Що мається на увазі, от як не тільки як тренера, а як і спортсмена? От який дан в тебе вже є? У мене наразі 4-й дан.
це можливий технічний дан, тобто це максимальна атестація, яку можна пройти, здаючи на ПСИ. Наразі у мене наступна ситуація. Для підвищення кваліфікації мені потрібні семінари міжнародні у майстрів. Але, на жаль, ми зараз не можемо виїхати за кордон. Але цього року ми зробили з нашими колегами із федерації, з різних федерацій Айкікай, Айкідо України, ми зробили перший міжнародний семінар. Один із наших інструкторів із Ужгорода, він зараз знаходиться в Словаччині, його застала війна якраз у відрядженні в Словаччині, і він на себе взяв там волонтерську діяльність. Ми разом з ним робимо дуже багато різних гарних справ, ми допомагаємо клубам, ми допомагаємо інструкторам, і він підтягнув європейських майстрів з айкідо, бо, на жаль, дуже мало інформації напряму доходить до людей. І люди намагаються нас спитати, що у вас, як. І я, наприклад, знімав інтерв'ю для хлопців, якраз у Дніпрі були обстріли. Я сиджу під час тривоги, на задньому плані у мене йде вибух, шум, і я розповідаю, як ми живемо, як ми відновлюємо тренування. І ми вмовили двох сенсеїв приїхати. Вони казали, ми приїдемо до Ужгорода. Ми кажемо, ні, хлопці, Ужгород – це Ужгород, а ви приїдете до Києва. Ми їх взяли, як то кажуть, привезли до Києва. Вони побачили дітей, які змогли прийти із Києва дуже багато. Приїхали інструктори із різних місць, із Дніпра, із Харкова, із Ужгорода. Приїхали інструктори і показали свою діяльність. А далі ми з хлопцями у такій неформальній бесіді трошки поспілкувалися, і виявилося, що Маріуш, п'ятий дан, айкідо, який приїхав, він сам у минулому військовий. Угу. Він пройшов у Югославії війну, він пройшов Ірак, він пройшов Афганістан. І ми з ним поспілкувалися наші інструктори, які були у відпустці з фронту, і пішов обмін інформацією. І наразі ми намагаємося ще привести майстрів із Європи, щоб вони побачили, як розвивається айкідо, що у нас є і дитячі, і дорослі айкідо, що ми прагнемо знань, і ми прагнемо нашого розвитку далі. Я дуже дякую тобі, Денис, що ви далі продовжуєте розвивати дітей і студентів також, що вони так приєднуються і насправді так обмінюєтесь досвідом з колегами з інших країн. Тож Денис Жушма сьогодні був у нашій студії, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Дякую.